От, дуже добре, що перейшли вже. На яку звучно? Ну, все. Я не дискриміную, то ви нас дискримінуєте. В нас вдома, так. І курити в громадському місці це не є виховано так само. А виховано те, що ви зробили? Так, виховано. То є скалка. Це скалка в моєму оці, порівняно з вашою колодою в вашому оці. Ви хоч розумієте, що ви говорите? Да. Ага. Я вам на вашій мові скажу, як знать, так. От та пані, коли я запропонував спілкуватися на українській, вона мені сказала, ні, на русском. От, пані, шановна. Я вам скажу, так, я не хочу портити рідний язик по причині того, що я не вмію на ньому общатися. Ну то навчіться, принаймні маєте привітатися по-українськи. То ознака того, що ви є привітна до нас і не хамка. Так. От вона мені говорить про мою гостеприємність, курить тут, в громадському місці. Каже мені на російській спілкуватися з нею. От. Поводять себе як дегенерати тут. Ну. Вот. Ну. Благословення середнього пальця ще не забудь показати. Дегенерат, блін. Вот, окей. Угу. Вот, вот так класно. Всі розійшлися, супер. Вот.